Три злочини по гарячих слідах розкрили правоохоронці. 13 липня в ході проведення оперативних заходів поліцейські провели санкціонований обшук у приміщенні магазину 39-річного прилучанина. Попередньо була отримана інформація про те, що саме в цій крамниці реалізують фальсифікований алкоголь. Поліцейські вилучили близько 200 літрів рідини з характерним запахом спирту. Конкретний хімічний склад встановить експертиза. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України». Законом передбачено штраф від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Досудове розслідування триває. Прилуцькі поліцейські оперативно розкрили крадіжку з дачного будинку у Ічнянській громаді. Інформація про крадіжку до відділу надійшла 13 липня близько опівдня. Заявниця повідомила про проникнення невідомих до оселі. Зламано навісний замок, викрадено електроприлад, речі домашнього вжитку, велосипед. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції та оперативники кримінальної поліції. В результаті проведення комплексу слідчих дій оперативно-розшукових заходів було встановлено, до крадіжки причетний 37-річний мешканець Ічнянської громади. Останній зізнався у скоєнні злочину, його помістили до ізолятору тимчасового тримання. Затриманому загрожує посилена відповідальність за скоєння злочину в умовах воєнного стану від 5 до 8 років позбавлення волі. Підозрюваного у крадіжці 700 тисяч гривень затримано. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції оперативно розшукали та затримали чоловіка, який підозрюється у викраденні коштів з квартири 60-річного прилучанина. Повідомлення про крадіжку надійшло у півдні 16 липня. Заявник повідомив, з квартири зникли всі заощадження – 11 тисяч доларів, 1200 євро та 300 тисяч гривень. Також чоловік повідомив, що підозрює знайомого, який гостював у нього напередодні. В ході слідчих дій встановлено, зломисник вже виїхав за межі Чернігівщини. Під варту крадія взяли на Черкащині. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за статтею 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Триває досудове розслідування.